Маєте декілька питань. Я йшов сюди, готувався по вакцинації, піднялося питання закупівлі ліків, ефективності, функціоналі. Це дуже великий блок питань. Можна без окремі програми робити по ефективності закупівлі ліків міжнародними організаціями. Я би не хотів коментувати, хоча теж можу свою думку сказати пізніше. По вакцинації я вважаю наступне. Тобто ми зараз знову ж таки намагаємося докопатися до якоїсь правди, яка для всіх дуже може бути різною і політизованою. Чому ми поки що не вакцинуємося і всі в очікуванні цього тижня мали почати, а ще не почали. І в цьому є велика проблема. Я хочу нагадати все-таки, що тільки 2 місяці тому, це величезний період, я розумію, світ рухається дуже швидко, але вакцинація, перша вакцина була вколота 2 місяці тому. Ми поки що відстаємо на 2 місяці. Та? Наступного тижня я переконаний, що буде завезена вакцина і почнеться процес вакцинації. Я би хотів перейти, щоб суспільство і медіа і перейшли уже в процес вакцинації і в процес надзвичайно важливий, тому що 2021 рік має стати роком вакцинації. Як зробити так, щоб цей процес відбувся, ефективність логістики і усього, що заплановано, була дійсно така, як вона є, щоб ми дивилися, моніторили і допомагали певним чином. І саме головне, щоб сприяли прихильності до вакцинації, тому що це зараз величезне поле для маніпуляції. На цьому, вибачте, полі маніпуляції пасуться всі. Воно страшенно політизовано. І говорити, що вакцини ніякісні у нас, я говорю про інший календар щеплення, це знову-таки ми підливаємо масло в вогонь антивакцинальних настроїв. А у нас антивакцинальні настрої дуже достатньо потужні. І ми з того вигрібаємо, вибачте, постійно маючи достатньо низькі показники вакцинації, наприклад, по дифтерії. У нас і так далі. Тому я би перевів більше своєї точки зору, говорив би зараз, дивився в майбутнє і думав, як нам пройти надзвичайно важливий наступний період, почати це все справу і, власне, досягти певного рівня імунізації, як нам це обіцяють в міністерстві до осені. От, власне, хочу запитати, теж міністерство, так, воно заявляє, що воно повністю готове до вакцинації і вже сформовано 600 мобільних цих груп, які будуть їздити і вакцинувати. Чи достатньо цієї кількості? Ніхто вам не скаже, чи достатньо цієї кількості. Тому що ніхто із сидячих тут в залі не брав і не робив це руками. Я більше скажу, ніхто у світі цього не робив, тому що світ стикнувся з такими темпами вакцинації і з таким навантаженням на логістичну систему вперше. І тому всі країни по-своєму проходять вакцинацію вперше. Тому якщо міністерство заявляє, що бригади створені, значить вони створені. Якщо ви скажете, що вони не створені, покажіть. Якщо міністерство говорить, що вони готові, давайте подивимося і дамо можливість провести ці перші тижні вакцинації. Я розумію, що там буде дуже багато проблем, дуже багато викликів. Я розумію, працювавши в системі, наскільки важко це все спланувати. Тому що ми в процесі реформ знаходимося, у людей дуже різне ставлення до вакцинації, у нас лікарі. Я не володію зараз цифрами скільки, але певна частина лікарів також не є прихильниками, так м'яко скажуть, вакцинації. І можна продовжувати ряд причин, і проблем, і викликів. Інфраструктура і логістика. Це не було ніколи тепер сильною стороною державної влади, тим паче в процесі децентралізації. Але я, наприклад, сьогодні отримав смс від лікаря сімейного, записуйтесь на вакцинацію. Тобто, умовно кажучи, вже вони почали збирати списки таким чи іншим способом, розумієте? Тому якась проактивність теж відбувається. Сьогодні вже я розумію, що влада, що це основний локомотив і основне поле діяльності для всіх зараз, і для політиків, і для урядовців. Тому розробляються нові механізми, був насований через Дію. Так, це не є достатньо, не всеохопний механізм вакцинації заявок через Дію. Але частина населення буде, можливо, охоплено і таким способом. Пане Андрію,